торік у Тернополі майже 50 тисяч містян отримали субсидії. У 2018-му у зв'язку із обмеженнями у призначенні субсидій на оплату житлово-комунальних послуг кількість субсидіантів зменшилась до 8 тисяч. У міській раді прогнозують, що збільшитися вона може максимум на 3 тисячі. Проте більшість людей, наймовірніше, не зможе оплатити комунальні послуги. Ми всі очікуємо підвищення ціни на газ, яка була анонсована вже урядом. Автоматично підніметься ціна і на газ, і на теплокомуненерго, і на інші комунальні послуги. Ми переживаємо за те, що люди не будуть мати можливості оплачувати вартість комунальних послуг, вартість тепла. Це може бути серйозною загрозою під час опалювального періоду. Оскільки доходи громадян не збільшилися, а тарифи на оплату житлово-комунальних послуг зростають, у Тернопільській міській раді вважають необґрунтованими такі різкі зміни до порядку призначення житлових субсидій. Тому на черговій сесії депутати проголосували за звернення до Кабміну України, аби знову змінити порядок нарахування субсидій, за якими комунальні послуги будуть доступними усім.